Четвер, 20 травня, на годинку 16. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. Будівництво на 13-й станції бути. Так вирішили в Одеському апеляційному адмінсуді, де розглядали скаргу щодо забудови місцевої дороги та так званого будівництва підпірної стіни, під виглядом якої почали будівництво. Нагадаю, що в жовтні 2019 року забудову цієї ділянки заборонили. Проте забудовник звернувся до Окружного адміністративного суду Києва з позовом до Державної архітектурно-будівельної інспекції України про визнання рішення та наказу про зупинення будівельних робіт протиправними. За фактом складання і видачі невстановленим службовою особою управління архітектури Одеської міської ради умов і обмежень для проєктування об'єкта відкрито кримінальне провадження за статтею 366 Кримінального кодексу України. Поліція затримала двох найвпливовіших в Україні злодіїв в законі за прізвиськами Умка та Лашес Ван. Їхні злочини правоохоронці спільно з Офісом Генерального прокурора документували майже рік. Чоловіки утворювали злочинні угруповання та контролювали через своїх представників криміналітет у різних містах України. Зокрема, орудували вони і в Одеській області. Під час затримання один із злочинців намагався вилетіти з країни, іншого знайшли в готелі. В результаті шістьом особам повідомлено про підозру в скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України. Це є збут вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин без передбаченого законом дозволу. Двох осіб вже затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. На Одещині СБУ проводить навчання. Силовики облаштували блокпости та посилено охоронять в'їзди та виїзди до стратегічно важливих об'єктів. Мета навчань – відпрацювання протидії диверсійно-терористичних ризиків. Детальніше розкаже журналістка Одеса Лайв Марія Плачкова. Ось таку картину сьогодні зранку можна було спостерігати на виїзді з Одеси та на під'їздах до міста Южний і селищ Григорівка та Біляри. Блокпости, габаритна військова спецтехніка, обладнана кулеметами і до зубів озброєні силовики. Це чергові навчання СБУ. Правоохоронці відточують майстерність протидії тероризму, зупиняють кожну автівку, перевіряють документи, оглядають салони та багажники. Особливу увагу силовики приділяють вантажівкам, адже всередині можна перевести не тільки арсенал зброї чи вибухівку, але й міні-армію. Одеситів такі перевірки не бентежать і не лякають. Вони із розумінням ставляться до подібних операцій. Є необхідність, тому проводяться навчання. Це добре. Це нормальне явлення, і я вважаю, що періодично такі мероприятия повинні пройти для того, щоб народ і всі ми розуміли, что мы все-таки в состоянии войны. Должно быть внимание повышенное. Все в порядке. Спецоперації СБУ в регіоні відбуваються не вперше. 16 по 23 квітня правоохоронці проводили антитерористичні навчання у Суворовському районі Одеси. Сценарію зазвичай немає. Спецпризначенцям дають вхідні дані у реальному часі, а вони мають оперативно на них реагувати.